Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень». У першу неділю липня в Україні відзначають День військово-морських сил Збройних сил України. Святкування має досить локальний характер і урочистості відбуваються в приморських містах, де є присутні флотські підрозділи. Привітати військових моряків з професійним святом прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Також з нагоди свята до Одеського морського порту прибули міністр оборони України Андрій Таран і головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. Урочистості традиційно розпочали з ритуалу підняття військово-морського прапора та прапорів розцвічування. До присутніх звернувся президент України Володимир Зеленський. Вся країна вітає з професійним святом вартових морських рубежів нашої батьківщини. Сміливих та незламних людей, які і вдень, і вночі стоять на захисті півдня нашої країни. Тих, хто, цитуючи марш ВМС, стане грудьми за Чорне море, за наш чудовий і чарівний Крим. Це наші українські військові моряки. Глава держави подякував військовим морякам за службу та вшанував хвилиною мовчання пам'ять тих, хто захистив Україну ціною власного життя. Продовжуючи виступ, Володимир Зеленський зазначив, що роль українського військового флоту для обороноздатності нашої держави неможливо переоцінити. Я зроблю все, аби український флот був взірцем потужності, сучасності та справжньою гордістю України, щоб ми були морською державою не в далеких спогадах минулого, а в реальному сьогоденні та найближчому майбутньому. А місто Одеса стало не лише морською столицею, а мозком, серцем і душею всіх військово-морських сил України. Президент повідомив, що наразі триває активна розбудова військово-морських баз та навчальних закладів, облаштування місць постійної дислокації бойових частин військово-морських сил, розвиток об'єктів національного флоту, відновлення, модернізація та надходження нового озброєння та військової техніки. Надважливими є державні випробування українського ракетного комплексу «Нептун». Його прийняття на озброєння зробить нас ще сильнішим гравцем в акваторії Чорного та Азовського морів. Також у наших найближчих планах отримання катерів «Айленд» та «Марк 6» в рамках військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Глава держави подякував усім міжнародним партнерам за постійну підтримку України та зауважив, що одним з головних завдань української держави є соціальне забезпечення військових моряків і членів їхніх родин. Найголовніше, про кого ми завжди повинні пам'ятати та піклуватись, це люди. Це наші військові моряки, їхні родини, гідне матеріальне та соціальне забезпечення для них. Це завдання номер один. І сьогодні наші моряки отримують понад 70 квартир. Серед них моряки з Криму, які у 2014 році не зрадили Україні. Я зроблю все, аби українські моряки відчували, що вони є справжніми супергероями, які дуже потрібні Україні. Під час урочистого мітингу на морському вокзалі Одеси президент України вручив державні нагороди військовослужбовцям військово-морських сил за особисту мужність, виявлену під час бойових дій, зразкового виконання військового обов'язку та з нагоди Дня українського військового флоту. Нагороджено Сорочана Володимира Сергійовича, старшину,
Президент нагадав, що рік тому, в День військово-морських сил, він також був в Одесі. І поруч з ним перебували родини українських військових моряків, які на той час були в російському полоні. Глава держави зауважив, що Україні повернуті буксир Яникапу, катер Нікополі Бердянськ, а в Краматорську та Слов'янську гордо майорить синьо-жовтий прапор. І все це дає мені, знаєте, потужний заряд сили та віри в те, що все у нас обов'язково вдасться. Ми повернемо всіх наших людей, повернемо всі наші території, повернемо віру, віру в правду і справедливість. Ми повернемо мирну, єдину, неподільну, могутню та непереможну Україну. Зі святом кожного з нас. Слава Україні! Також в ході мітингу відбувся телеміст із визволеним 6 років тому містом Краматорськ, після чого президент України разом з міністром оборони та головнокомандувачем вийшли в море на борту флагмана військово-морських сил фрегата «Гетьман Сагайдачний». В акваторії Одеського заливу на честь загиблих моряків на воду поклали вінки і квіти. Далі на зовнішньому рейді відбулось проходження військових кораблів з виконанням показових елементів тактичних навчань. До останнього залучались бойові одиниці морської авіації та військові патрульні катери військово-морських сил. На жаль, цього року карантин наклав своє вето на улюблені заходи шанувальників морських традицій. Тому екскурсії на кораблі, концертну програму та багато іншого довелось відтермінувати до наступного року. Через карантинні заходи масові святкування відмінили, але вітали моряків дистанційно у всіх містах України. Зокрема, було проведено флешмоб «День ВМС» під військово-морським прапором. Головна мета акції – на головних щоглах міст України здійняти військово-морський прапор. Привітали особовий склад Військово-морських сил України і головнокомандувач Збройних сил України та командувачі видів військ. Прислали свої відеовітання відомі українські музиканти. Бойові побратими, військові моряки, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую за те, що ви безстрашно захищаєте інтереси України у складі об'єднаних сил та постійно підвищуєте свою майстерність і професійність. Пишаюся тим, що разом із вами ми стримуємо агресію ворога. Нехай здоров'я буде міцним, небо безхмарним, а море спокійним. Вже 6 років війни. Ми спільно, пліч-о-пліч, разом виконуємо бойові завдання на сході нашої держави. Морські піхотинці неодноразово показували приклади зразкового виконання військового обов'язку, мужності, доблесті, героїзму. Разом з ними екіпажі бойових кораблів і катерів щоденно виходять в море для прикриття наших угруповань. З цього особового складу сил спеціальних операцій вітаю вас з професійним святом. Разом до перемоги і 7 футів під кілем. В цей день ми хочемо засвідчити глибоку повагу до всіх родів Військово-морських сил України. Патріотизм, професіоналізм, відвага – це про вас. Впевнений, що вас чекає стрімкий розвиток та ваша військова могутність забезпечить повернення окупованих територій України, надійну оборону морських рубежів нашої держави та демонстрацію прапора в найвіддаленіших точках світового океану. Вітаємо Військово-морські сили Збройних сил України з професійним святом. Ми вас любимо, ми вас віримо. Україна була морською державою, і вона буде нею назавжди. Тримайтесь, дай Боже, зі святом. Слава Україні! Ви захищаєте морські кордони нашої держави. Всі ми тут на суші вас підтримуємо і завжди будемо підтримувати. Я вас цілую, люблю. Бувайте, зі святом вас. Слава Україні! Я щиро вітаю вас із Днем Військово-морських сил України. Я ціную вас за те, що ви робите. Я зичу вам наснаги, віри, впевненості у завтрашньому дні. І нехай цей рік буде легший за попереднім. Ми цінуємо всю вашу роботу, вашу службу. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного нам всім неба над головою. Слава Україні! Ви наша мужність і гордість. Ви наша впевненість у завтрашньому дні. Ви наша віра в перемогу. Завдяки вам ми гуляємо містом, п'ємо каву, читаємо книжки, пишемо вірші. Ми живемо,
знаючи, що в наші вікна нічого не прилетить. Дякуємо за те, що стоїте на сторожі нашого спокою. Дякуємо за те, що стоїте на сторожі нашої незалежності. Дякуємо за відчайдушні бої за Широкину. Дякуємо за відчайдушну жагу до перемоги і за любов до нашої країни. Військово-морські сили України, ми в вас віримо, переможемо разом. Наше мирне буття залежить від вашої роботи. І знайте, що ми, як громадяни цієї країни, неймовірно вам вдячні, неймовірно пишаємося, що ви у нас є, і робимо все можливе, допомагаємо, чим можемо, для того, щоб ваш бойовий дух завжди був бойовим. Від козак-систем вам вітання. Дякуємо за вашу мужність та відвагу. Ми з вами. Слава українським військово-морським силам! Дорогі побратими, щиро вітаю вас із вашим почесним, професійним військовим святом. Вітаю всіх моряків, в тому числі і піхотинців, і морську авіацію, курсантів, ліцеїстів, загалом усіх моряків. Ви нам дуже потрібні, ми вам дуже вдячні, ми дуже за вас вболіваємо, молимось, мріємо про розквіт української військової справи на наших українських морях і, можливо, в перспективі в далеких океанах. Дорогі наші моряки, вітаємо вас із Днем Військово-Морських Сил Збройних Сил України. Бажаємо вам мирного неба, чистої води і ніякої біди. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! З Днем Військово-Морських Сил Збройних Сил України вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «Ад Вінта!» І тричі «Слава! Слава! Слава!» Ще один рік промайнув у житті Військово-Морських Сил України. Яким він був, проаналізував наш кореспондент Данило Онібко. Військово-Морським Силам України виповнюється 28 років. За цей час військовий флот пережив багато подій. Злети і падіння, занепад і відновлення, втратив багато кадрів та знайшов підтримку і сили для нового життя. Найбільш знаковою для військових моряків стала осінь 2019 року, насичена важливими та довгоочікуваними подіями. Наприкінці листопада 2019-го ВМС України представили стратегію свого розвитку до 2035 року. Документ розроблявся за участю партнерів за стандартами НАТО, щоб в результаті реформ відновити військово-морські спроможності держави і надійно захистити Україну з моря. Також розроблено алгоритм поетапного впровадження цього плану в життя військового флоту. Ми з лютого місяця прийшли на структуру Н, яка наближена до стандартів, до структур Альянсу. І наше завдання – це ми повинні спланувати заходи, які були б ефективні для нових органів військового управління, які вновь сформовані. Для того, щоб одні займалися генеруванням сил, а другі займалися чисто управлінням сил. Насамперед, цей комплексний план буде направлений на підготовку всього особового складу, як органів військового управління, так і складових всіх компонентів – морської складової, морської піхоти і відповідно авіаційний компонент. Стратегія розвитку ВМС у першу чергу направлена на протидію російській агресії на сході України та в Керченській протоці. Вона охоплює усі сфери, починаючи від правоохоронних та закінчуючи культурою, екологією та правами людини. Саме з цією метою було проведено низку робочих зустрічей, надважливих для подальшого розвитку Збройних сил взагалі і Військово-Морських сил України, зокрема. В майбутньому оці основи, це бачення буде пропонуватися командуванням Військово-Морських сил для інтеграції у майбутні плани розвитку Збройних сил України, що стосується військово-морських сил. Ця робота ініціювала створення таких додаткових специфічних робочих експертних груп для опрацювання майбутнього військово-морських сил. Частково напрацювання стратегії розвитку вже вдалося втілити в життя. Зокрема, захист прибережної зони України багатофункціональними, швидкісними та добре озброєними катерами, які ввійшли до складу ВМС. На підході десантно-штурмові катери типу «Кентавр» тощо. Далі за планом – створення системи спостереження, розвідки і висвітлення морської обстановки у прибережній зоні,
та в акваторії Чорного і Азовського морів. У подальшому відновлення та розвиток оперативних спроможностей для захисту національних інтересів України на морі в межах виключної морської економічної зони України. Крім того, вже є окремий прогрес щодо реформування системи управління національних ВМС на оперативному та тактичному рівні. У 2018-му було сформовано та функціонує морське командування і командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Новостворені органи військового управління відповідатимуть за планування операції підрозділів ВМС на морі та узбережжі, відповідно до принципів НАТО. 15 країн готові допомагати Україні змінювати військово-морські сили, наближаючи їх до стандартів Альянсу. Окремо удосконалюватиметься підготовка військовослужбовців та курсантів у навчальному центрі, у коледжі технічного складу та в інституті ВМС. Відповідно до плану, триватиме розвиток управління офіцерським складом, курсова підготовка за напрямками логістики та оперативного планування. Ми працюємо над тим, щоб військово-морські сили були цілісною складовою морської держави. Тому ми разом з партнерами робимо все для того, щоб розвинути спроможності морської піхоти України. Це і довгострокова навчально-тренувальна місія UNIFI, і безліч теоретичних та практичних курсів, організованих в рамках діяльності багатонаціонального об'єднаного комітету. На сьогоднішній день Україною вже досягнуто багато цілей, тож головне – продовжувати тісну співпрацю наших країн. Восени минулого року відбулась одна з найочікуваніших подій для військового флоту та всієї країни – взаємне звільнення Російською Федерацією утримуваних осіб. На батьківщину повернулись захоплені в Керченській протоці військові моряки. Зустріти на рідній землі українських героїв прибули президент України Володимир Зеленський, тодішній міністр оборони та командувач Військово-морських сил України, рідні та близькі, волонтери, громадські активісти та небайдужі українці. Я всіх вітаю з поверненням наших героїв. Через два місяці, 18 листопада, після 358 днів незаконного захоплення і затримання Росією трьох українських військових кораблів в акваторії Чорного моря біля Керчі, Мбаки, Бердянський, Нікополь, а також Буксир, Яни Капу були передані Україні у нейтральних водах, відповідно до рішення Міжнародного трибуналу з морського права. 20 листопада вони прибули на базу ВМС України в Очакові. Захоплені ворогом судна були доставлені буксирами у практично знищеному стані. Після тривалого ремонту навесні 2020-го відновлені бойові одиниці повернулись до бойового складу флоту. Тринадцятого листопада того ж року відбулася ще одна важлива подія. До складу Військово-морських сил Збройних сил України прийнято два катери класу «Айленд» та пошуково-рятувальне судно «Олександр Охрименко». Катери класу «Айленд» передані Військово-морським силам України з США у гарному технічному стані та володіють чудовими патрульними спроможностями для захисту національних інтересів України у ближній морській зоні. Україна отримала ці катери за програмою надлишкового оборонного обладнання безкоштовно, відшкодувавши лише такі супутні витрати, як техобслуговування, переобладнання та навчання екіпажів. Процедура передачі цих катерів тривала довгих 5 років, втім механізм спільної роботи вже налагоджений, а тому наступні три катери для ВМС України надійдуть значно швидше. Аварійно-рятувальне судно «Олександр Охрименко» передали Військово-морським силам України зі сфери управління Міністерства інфраструктури України. Воно здатне виконувати широкий спектр як аварійно-рятувальних, так і інших завдань. В Очакові минулого року завершено черговий етап допомоги від американських партнерів у відбудові інфраструктури базування надводних сил Військово-морських сил Збройних сил України. Проект реалізують за сприяння Міністерства оборони США, посольства та відділу оборонного співробітництва. Наразі американські військові проводять реконструкцію об'єктів, необхідних для повноцінного проведення навчань серії «Сібрис». Зокрема, наші партнери вже звели та передали в експлуатацію будівлі оперативного центру, ведуть завершальні роботи на споруді для обслуговування катерів та завершують роботи з модернізації ще одного об'єкту інфраструктури.
У планах американських військових також ремонт та підсилення пірсів. Один з них будуть украплювати, а другий повністю демонтувати та зведуть новий. Зараз Військово-морські сили України продовжують активно нарощувати свої спроможності та готуються до значного оновлення. Тривають ходові швартові випробування двох десантно-штурмових катерів типу «Кентавр», збудованих в минулому році для потреб ВМС України. Вже перевірені вогневі можливості катерів. На цьому етапі ходових випробувань десантно-штурмові катери провели стрільби авіаційних реактивних систем залпового вогню з некерованими ракетами С-8, де показали непогані результати. Також планується отримання ще трьох катерів типу «Айленд», що значно підсилить можливості ВМС у прибережній зоні Чорноморського та Азовського морів. На випробувальному полігоні Збройних сил України «Алібей» продовжуються державні випробування комплексу крилатих ракет наземного базування «Нептун» для потреб військового флоту. Було здійснено два бойові пуски крилатих ракет по морській мішені, встановленій на відстані близько 80 кілометрів від берега. Успішно виконавши польотне завдання, обидві ракети точно влучили в ціль. Цю подію без перебільшення можна назвати історичною не тільки для українських військово-морських сил, а й для всієї обороноздатності країни, адже оборонна незалежність є важливим показником на світовій арені. Далеко не кожна країна світу може бути гордою таким досягненням. Ми провели перший в історії незалежної України ракетний пуск із бойовою частиною. Вони пройшли повністю успішно, і ми перевірили бойові можливості наших крилатих ракет. Можна казати, що сьогодні ми маємо повноцінний ракетний комплекс пірового базування, і наші плани щодо переходу військово-морських сил, концепції ВМС, які чекають противника біля своїх берегів, до концепції військово-морських сил, які будуть зустрічати противника біля його берегів, продовжують виконуватися. Слава Україні! Першочерговим завданням, на думку командування ВМС, є підготовка кваліфікованих, високоосвічених офіцерських кадрів. Саме вони – майбутнє військового флоту. Без розумного командира корабель – лише залізо. Тому багато зусиль приділяється підготовці майбутніх офіцерів. Інститут ВМС Національного університету Одеська морська академія дає своїм вихованцям усі необхідні знання, як теоретичні, так і практичні. Курсанти проходять навчання на тренажерах, симуляторах корабельних бойових частин, а згодом і стажування на надводних військових кораблях. Вивченню англійської мови в інституті ВМС приділяється особлива увага, адже без достатнього рівня володіння нею і навчання курсантів за кордоном, і перехід ВМС на стандарти НАТО є неможливими. Нині у закладі вже два лінгвістичних кабінета, що безумовно сприяє поглибленню знань та оптимізації процесу навчання. Вдосконалення рівня володіння англійською мовою – пріоритетний напрямок навчання і курсантів, і офіцерів. Проте сучасні ВМС – це не лише офіцери. Активно розвивається і старшинський корпус військового флоту. Також окрема увага приділяється підготовці солдат та матросів. Зокрема, у Миколаєві на базі навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України з липня 2020 року розпочала своє формування школа морського піхотинця. Підсумку, сьогодні ВМС України – високотехнологічний, багатоцільовий вид Збройних сил, що стрімко відновлюється. Особлива увага нарощенню його спроможностей приділяється як з боку командування флоту, так і керівництва держави та оборонного відомства.
Велику підтримку та сприяння у цьому процесі надають країни-учасниці та партнери Північно-Атлантичного альянсу. Відродження та модернізація військового флоту є запорукою того, що Україна по праву залишається морською державою, здатною захищати свої інтереси на морі. У Миколаєві урочисто відкрили школу морського піхотинця, завдання якої полягає у підготовці морських піхотинців за стандартами НАТО, які готові йти у бій та перемагати. На базі навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України розпочала своє формування школа морського піхотинця. В урочистій церемонії відкриття нового підрозділу флотського навчального центру взяли участь командувач Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Олексій Неїжпапа та командувач морської піхоти генерал-лейтенант Юрій Содоль, а також представники командування, волонтери і меценати. Ми можемо багато створити, побудувати кораблі, отримати відповідну сучасну техніку, але без людей, мотивованих, які є вірні присязі своїй країні, патріотичних і, саме головне, підготовлених, ця техніка не буде застосована згідно своїх завдань. Тому і створення школи морського піхотинця ще один крок до професіональної армії, до професіональної морської піхоти, до професіонального флоту. Ще один крок до шляху, до перемоги над нашим агресором. Командувач морської піхоти генерал-лейтенант Юрій Содоль у своїй промові відзначив, що школа морського піхотинця – це місце, де готуватимуть справжніх професійних воїнів. Я впевнений, що керівний склад, інструкторський склад приложимо максимум зусиль, щоб на виході ми отримували мотивованого, добре підготовленого, фізично витривалого морського піхотинця. На даний момент тут вже навчається 78 курсантів. Курс підготовки триватиме 3 місяці. Школа морського піхотинця створена за сучасними стандартами і методами підготовки країн-членів НАТО, яка побудована за модульним принципом. Вихованці вчитимуть діяти та приймати рішення за будь-яких обставин, проводити різноманітні операції в повітрі, в воді і на суходолі. А останнім етапом підготовки буде проходження морально-психологічної смуги морпіха, складання клятви та отримання штормового берету. Після завершення навчання кожен морський піхотинець володітиме всіма видами стрілецької зброї і вмітиме керувати всіма видами техніки, яка стоїть на озброєнні у підрозділах морської піхоти, та буде готовий виконувати поставлені завдання. Школа морського піхотинця – це школа підготовки майбутніх, по суті, рейнджерів, військовослужбовців, морських піхотинців, які за будь-якими умовами, будь-якої ситуації спроможні будуть виконувати поставлене завдання щодо захисту нашої рідної неньки України та її народу. Окрім урочистих заходів з нагоди відкриття школи морпіхів, командувач військово-морських сил зібрав сержантів та старшин, аби поспілкуватися та визначити коло проблемних питань і можливі шляхи їх вирішення. Під час зустрічі було проведено короткий аналіз старшинської діяльності у військових колективах. А також всі бажаючі мали нагоду поставити запитання командувачу виду та отримати на нього ґрунтовну відповідь. Захід досить таки важливий, тому що головні старшини повинні познайомитися з новим командувачем, командувач повинен також познайомитися з головними старшинами, побачити всіх, поставити конкретні завдання, визначити коло проблемних питань, які зараз у нас існують. Це досить добра практика, коли командувачі взагалі спускаються до рівня сержантів, прислуховуються до них, так як сержантський корпус є одним із головних елементів в підготовці. З нагоди Дня Військово-морських сил України з 1 по 9 липня прийшла 20-та ювілейна регата крейсерських яхт «Кубок портів Чорного моря-2020». За змаганнями екіпажів вітрильників з борту яхти «Фортуна» спостерігала і наша знімальна група. На ювілейній регаті Кубку портів Чорного моря Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія представив 2 свої команди. Минулого року саме цей виш виборов перше місце серед команд, що брали участь у змаганнях. Одеса, Южний, Чорноморськ, Одеса. Таким є маршрут 20-ї регати. Участь наших курсантів у даному заході сприяє якісній підготовці майбутніх офіцерів Збройних сил України. Вони свої навички та вміння підтверджують в управлінні яхтою
Фортуна. У змаганнях беруть участь команди з Одеси, Миколаєва, Херсону, Чорноморська, Южного, Білгород-Дністровського, Сергіївки. Серед учасників є переможці навіть міжнародних змагань. Відмінні підготовці, курсанти, серед іншого, завдячують і волонтерам, які ось вже третій рік поспіль надають можливість тренуватися та змагатися на вітрильній яхті «Фортуна». Це проект «Конрад-45» – елегантний продовжений корпус з потужним кілем противагою. Створюють при хорошій швидкості до 12 вузлів високу стійкість на курсі при будь-якому вітрі та хвилях. Корпус яхти зібраний на ламінованих дубових шпангоутах і обшитий червонодеревинною дошкою 24 мм. Ну, як кожна яхта, це красавиця, це дівчинка, вона має три наряди. Тобто у нас є наряд для праздника, це алые паруса, є наряд для тренувань, і зараз ми вооружаємо яхту гоночним нарядом, тому що ми готуємося до гонки на Кубок портів Чорного моря. Майбутні офіцери беруть участь у регаті на яхтах «Фортуна» та «Гранат». Екіпажі формуються із курсантів третього курсу. Хочемо подякувати капітану яхти «Фортуна», тому що він дійсно є патріот нашої держави та допомагає нам, тренує наших курсантів. Та завжди ми приймаємо участь на тих змаганнях на цій яхті. Кубок портів Чорного моря – одна з найбільших парусних регат в Україні, заснована за ініціативи начальників Одеського, Чорноморського та Южного портів. Тривають змагання з 4 по 8 липня. Регата є однією із найяскравіших заходів, присвячених Дню військово-морських сил України. І на завершення випуску Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України спільно з телерадіостудією Міністерства оборони України «БРИС» приготували музичне вітання всім українським морякам. Слава, слава, слава морякам, сміливцям, слава! Слава морякам, сміливцям, нехай вороги не слава нашим чорноморцям, синам України. Слава нашим чорноморцям, синам України. Слава, слава, слава морякам, сміливцям. Слава, що над морем прапор рідний на вітер пустили, козацьку морську славу, ой, дай воскресили, козацьку морську славу, ой, дай воскресили, ой, пора нам чорні морі. Слави добувати, ой, пора нам чорні морі, хвилі підгоряти, та й підемо кораблями, слави добувати. Слава, слава, слава морякам, сміливцям, слава, слава морякам, сміливцям, нехай вороги не слава нашим чорноморцям, синам України, слава нашим чорноморцям, синам України. Thank you.
Таким був цей тиждень у Військово-Морських силах України. Зустрінемося наступної неділі. Бережіть себе та будьте здорові! Слава Україні!